Особливістю телевізійних проєктів, а це документальний фільм «Крути» і телевистава, є реконструкція самого бою під Крутами. Її відтворили біля містечка Меджибіж військові реконструктори з різних міст України. Ось і таким символічним зв'язком Поділля і Крут стала історія єдиного одного хлопчини, це Микола Бублик, який проживав тоді в Меджибожі, це був син місцевих інтелігентів, і саме він, вступивши в Київський військовий ліцей, брав участь у боротьбі за незалежність, а саме у битві під Крутами. Ми маємо театральну частину, це наше життя, це ми з вами. І я так думаю, що люди, які будуть приходити дивитися, я думаю, що впізнають багато себе. І фільм – це теж частина вистави, які транслюються під час вистави на екрані. Це те, що відбувалося 100 років тому. І в одному випадку, і в іншому випадку в мене грають одні актори. Чому? Тому що люди залишаються людьми, як 100 років, так і зараз. А що з ними відбувається, який відбиток на них накладає суспільство, реалії і все інше, ну, власне, це вже ми будемо бачити на цій виставі,